Цими днями у селі Довге відкрили та освятили меморіальну дошку Марійці Підгірянці. Письменниця у 20-х роках минулого століття деякий час проживала у цьому населеному пункті. На Закарпатті Марійка Підгірянка вчителювала у трьох селах – Зарічево, Порошково-Перечинського району та у Довгому на Єршавщині. Навчала дітей української грамоти. Меморіальну дошку встановлено на історичній будівлі, де Марія Омелянівна давала приватні уроки внукам Івана Франка Тарасові та Миронові. Сьогодні тут розташований один із корпусів місцевого медичного закладу. Ідея встановлення меморіальної дошки, зі слів Довженського сільського голови, виникла ще за його попередника, проте із різних причин відкладалася. Тим не менше, цими днями задумку нарешті вдалося реалізувати. Ми все-таки вирішили встановити цю меморіальну дошку на історичній будівлі, де вони свій час проживали, працювали. І це визвало великий резонанс, бо більшість населення в селі вже не пам'ятає і не знає, що такі люди жили і працювали в нашому селі. На жаль, ніхто із родичів ні Марійки Підгірянки, ні Івана Франка в селі вже не проживає. Нащадків, на жаль, не залишилося. Були відомості, що у них були тут хресні, які жили, теж, на жаль, вже померли. Встановлення таких пам'ятних знаків нагадує місцевим жителям про цікаве історичне минуле їхнього краю.